Подарунки від Миколая отримують і бійці АТО. Сьогодні перед Чернівецькою ОДА волонтери завантажували автомобілі подарунками для військових, які відправлять до Луганської області. В коробках переважно буковинські гостинці, солодощі та маленькі подарунки від дітей. Член волонтерської організації «Буковина українському війську» Галина Марчук розповідає, вояки просили привезти їм м'яса, тому основний акцент робили саме на це. В основному ми ставку робили на м'ясну продукцію. Нам в селі закупили гарну свиню на 180 кілограм. Ну, крім цього, ми ще докуповували 30 кілограм філейки, 15 кілограм 20 салкісончика. І в основному ставка така м'ясна, тому що хлопці нам сказали, давайте нам побільше м'яса. Окрім м'ясної продукції, волонтери заготовили солодощі, печива та чаю. В загальному вдалося зібрати 34 коробки з харчами для бійців АТО. Волонтери розповідають, збирали гостинці з усієї області. Кожен допомагав, чим міг. З села Стрілецького кута жіночки нам спекли безкоштовно 50 куличів. Зробили 500 здобних булочок. Також пані Софія, наприклад, з Калинки нам пожертвувала, дала 30 кілограм хорошої домашньої колбаски. Не забули волонтери і про обмундирування вояків, закупивши їм теплий одяг. Розвозитимуть подарунки по 16 блокпостам Луганської області. На кожному залишать по дві коробки. Водій одного з автомобілів Віктор розповідає, на сході їм дуже раді. Дуже раді, дуже приємно, дуже раді хлопці. Ми були на таких блокпостах, що на передові, що хлопці за 2 місяці ще ніхто не був. Бувало таке, що взагалі там ніхто не був ще в них. Ми пробуваємося прямо на передову, їдемо на блокпости. Самі гарячі точки. Окрім сьогоднішнього рейсу, волонтери організують ще один уже у вівторок наступного тижня. Іван Бучелинський, Василь Ставчанський, Чернівці, ТВ.